Платіне, Гоптівка. Людей дуже багато йдуть, щоб здати, тому що дійсно це реально люди можуть здати безкоштовно. В автобусі лаборантка Оксана Завгородня бере кров для тесту на коронавірус. Каже, селами Дергачівського району цей бус їздить другий тиждень. Беремо кров, карта перевірка у нас підписана під номером, своїм номером, де людина. А на що кров зовуть? Скажи. На коронавірус. Та його ж немає, Бог милував. Ну і слава Богу. Ні. Ну давлення поміряли, і то хорошо. Спасибо. Автівка оформлена у кольорах провладної партії. На дверцятах – портрет кандидата від «Слуги народу» на посаду голови Дергачівської об'єднаної територіальної громади Костянтина Житкова. Лаборантка Оксана Завгородня говорить, забори зразків роблять працівники лабораторії районної лікарні. Директор цього медзакладу у своєму фейсбуці опублікував оголошення про безкоштовне ІФА-тестування. У його приймальні слухавку сьогодні не беруть. В нинішніх умовах виїхати в місто Харків – це дуже проблема. Ну і займає дуже багато часу. А так люди, що встали, прийшли, здали кров, завтра їм прийдуть результати аналізів. Тобто люди не кучкуються, немає ще такого тісного контакту. Тому я вважаю, що на вулиці на даний момент можна все це зробити і все буде нормально. Ручку так зажимаємо, посипте. Рішила здати, у мене сахарний діабет. Я хочу, щоб усе під контролем держати. Костянтин Житков раніше очолював Дергачівську райадміністрацію. Зараз на сайті Центрвиборчкому вказано – кандидат безробітний. У фейсбуці він вказав – тестування оплачує власним коштом із заощаджень. Звідки гроші і чому їх витрачає на тестування, Суспільне намагалося дізнатись в самого кандидата. На дзвінки він не відповідає. В офісі Житкова телефоном повідомили – той не має часу для спілкування. Костянтина Сергійовича Житкова дуже сильний графік, і, на жаль, зараз ви не зможете спілкуватися. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» дії Житкова розцінюють як спробу підкупити виборців, тож написали заяву до поліції. Ми звернулися з приводу того, що це є агітація з наданням послуг. Проте ми вказували про факт агітації саме і головою лікарні, і паном Житковим. Сам говорить про те, що він в рамках своєї агітаційної кампанії оплачує людям тести на ковід. В принципі, це має всі ознаки непрямого підкупу виборців, тобто це надання послуг людям, що у нас заборонено і виборчим кодексом. Доказів вже є досить багато. Чи перевірятимуть в поліції законність роботи працівників лікарні в такій лабораторії, та чи є це підкупом виборців, протягом дня речниця Нацполіції області Олена Баранник відповіді не надала. Софія Цвіткова та Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харківщина.